Дорогі очаківці, від імені Очаківської міської ради і її виконавчого комітету, мера міста Очакова Сергія Миколаївича Бичкова та особисто від себе, маємо нагоду привітати вас з новим 2017 роком та Різдвом Христовим. Цей рік був надзвичайно складним, як для нашої держави, так і для нашого міста. Але спільними зусиллями ми встояли. Спільними зусиллями ми стали на шлях розвитку міста Очакова. І сьогодні, коли всі ми зібрались під новорічною ялинкою, давайте згадаємо тих загиблих бійців в зоні проведення антитерористичної операції. В цьому році їх в місті Очакові двоє. Це Максим Володько та Олег Мединський, які загинули для того, щоб над нами було мирне небо та тихе узбережжя. Давайте поминемо їх за своїми столами. Але життя продовжується. І сьогодні ми зустрічаємо Новий рік. Разом з нами наша родина, наші діти. А діти – то є найголовне, що є в нашому житті. Тож з Новим роком та Різдвом Христовим!